Аграрії Хмельниччини молотять ранні зернові, а їхні хлібоприймальні, каже власник та керівник Чемеровецької агрокомпанії Олег Скрінчук, не у всіх ще порожні. В них зберігається збіжжя минулого урожаю. У цих елеваторах, ємність яких 30 тисяч тонн, ще два тижні тому зберігалося торішнє зерно – 4 тисячі тонн пшениці, яку господар продав за 5 400 гривень за тонну. Пшениці в цьому господарстві вирощували від початку його утворення, та наступного року вирішили не сіяти жодного гектара, каже господар. Ми продали 21 року пшеницю по 8 тисяч гривень з ПДВ. Ну, сьогодні пшениця 5400 торгується, 5500 до 6 тисяч, не більше. Це з ПДВ. Відняти ще ПДВ, ну, у нас збитково повністю своє. Це дуже доростуюча культура, хоча в нас і непогана урожайність так само десь. 84, 89, поки як які поля показують. Але все одно вона буде збитковою при таких цінах. Ми не плануємо на другий рік сіяти пшеницю. Із його слів, ціни впали й на ячмінь, якого вже зібрали цього літа 1158 тонн з урожайністю 89 центнерів з гектара при середній урожайності по області 40 центнерів. Тепер міркують, як продати озимий ячмінь, щоб не бути знову в збитках. Ціни сьогодні на фураж, ячмінь 3,5 тисячі, з ПДВ, це практично в збиток його вирощувати. Складний рік, і ціни піднялися на все, і дізпалово зараз подорожчало, ввели ПДВ, і все росте, а ціни дуже низькі. За його словами, наступного року відмовляться від вирощування не тільки пшениці, а й ячменю та ріпаку. Під останньою культурою площа в 300 гектарів потрапила під град, каже директор підприємства. Бачите, це поле ріпак, таке сусіднє поле ми збирали по 46 центнерів з гектара. Я думаю, що тут процентів до 50 град вимолоти. Ну, не знаю, скільки ми зберемо, може до 2 тонн тут якщо зберемо, то буде добре. Натомість, каже, вирощуватимуть сою і соняшник. Вони добре продаються, і їхнє вирощування не настільки дороге, як, приміром, пшениці. Тим паче, що навіть за такою низькою ціною збіжжя продати проблематично. Є заборони експорту ще з України, і Польща ввела, і другі. Поводили, є проблеми, порти теж ще стоять із-за обстрілів, тому ціни попадали. Олег Скрінчук каже, через усі ці проблеми він зриває угоди, укладені з іноземними клієнтами, з якими працювали десятиліттями. Начальник обласного управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк розповідає, чи зміниться ситуація з продажем українського зерна, наразі невідомо. Почався тільки збір, кожен шукає собі, зараз бачите, з цими зерновими коридорами. Непонятно, що має бути. Я думаю, що поки що будуть акумулювати всі зернові в себе на складах, на елеваторах, сховищі поки що хватає. За його словами, збір ранніх зернових через погоду гальмується, та хліборобам до змін погоди під час жнив та ризиків сільського господарства не звикати. Кожний фермер собі планує, якщо він його посіяв, значить він його має зібрати. І всі підстраховки, страховки вони розраховують тільки самі на себе. Думаю, що при активній фазі збору за 2-3 неділі жнива закінчимо. Плануємо з ранніх зернових мати валу десь 1,5 мільйона тонн. Із його слів, майже всі ранні зернові й бобові дають врожаї вищі, ніж торік. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.